Еврика українською. Марина В'язовська отримала одну з найпрестижніших премій у світі – премію Салема. Адже вона розв'язала задачу, над якою математики усього світу билися кілька століть. Михайлу Остроградському належить одне з найпочесніших місць в історії світової математичної науки. Він написав понад 50 наукових праць з математики, вивів відому в науці формулу Гаусса-Остроградського. У Британії поняття діаграми Вороного запроваджене навіть у програму шкільної освіти. Його основоположні праці з теорії чисел увійшли у світову математичну скарбницю як символ честі і доблесті людського розуму. Юрій Митропольський – автор декількох сотень результативних наукових робіт в галузях математики і механіки. Йому присвоєно багато нагород, серед яких також є Герой України. Формулював поняття кібернетики як наукової дисципліни з комплексною методикою досліджень. Віктор Глушко своїми працями в різних галузях здобув визнання міжнародної наукової громадськості. Автор понад 180 робіт і 10 книг, які увійшли до скарбниці світової науки. Тепер на сторінках наукових досліджень існують многочлени, монети та остилятори Кравчука. Написав першу в історії фахову статтю з математики, надруковану українською мовою. Був редактором першого українського часопису з природничих наук. Перший опублікував матеріали до української термінології з математики, фізики і хімії. Наукові праці стосувалися теорії множин, теорії функцій дійсної зміни, теорії булевих алгебр. За працю деякі основні поняття аналізу з точки зору алгебри логіки йому присудили ступінь доктора філософії.